Ще у березні парламент дозволив органам місцевого самоврядування поступово вводити систему монетизації пільг. Розпочали з перевезень. Згідно постанови обласної адміністрації, мали визначити розмір готівкової виплати для пільговиків у всіх видах транспорту. І ось які суми визначили чиновники Закарпаття. Встановлено, що для громадян, які мають право проїзду в міському транспорті, такий розмір визначено у сумі 120 гривень на місяць. Для громадян, які мають право проїзду на міжміському транспорті, така сума збільшується на 20%. В 4 рази більше відшкодування отримуватимуть громадяни з обмеженими фізичними можливостями. Жителі Ужгорода кажуть, сама процедура монетизації – хороша ідея, однак що таке 120 гривень на місяць, коли проїзд в Ужгороді вартує 5 гривень? На пенсіонера однозначно, що не вистачить, то знущання над людьми. Йому не пенсіонер, його пенсії вистачає тільки на хліб і на воду. Солярик, бензин все дорого. Ну, поэтому так і пенсія теж мало, зовсім мало. На цьому пенсії невозможно жити. Никак невозможно. А що ж? Вистачить вам 120 гривень? Ні. Ні, не вистачить, тому що мені треба, якщо я пенсіонерка ще й працюю, яка, на жаль, могла би вже віддихати, але мушу працювати, тому що не вистачає тих коштів. Чоловік має 1400 і має інфаркт, має всякі болячки такі. Тим часом у соціальному захисті населення кажуть, не встигли в ОДА подати розрахунки, як вже підписані зміни до розпорядження. Постановою Кабміну чітко встановлено, як розраховується цей розмір, тобто прописана формула, і вона залежить перш за все від вартості одної поїздки в міському комунальному транспорті. І якщо така вартість зростає, то відповідно потрібно робити перерахунок. У місті Мукачево в нас зросла вартість проїзду з 4 гривень до 5 гривень, і відповідно вже підписано зміни до розпорядження, що в нас первинний оцей розмір готівкової виплати збільшився з 120 до 150. Однак монетизація на перевезення пільговиків – це рішення на вибір. Органи місцевого самоврядування мають право обирати, чи повертати пільговикам кошти на руки, чи далі возити безкоштовно. Такі рішення мають приймати з урахуванням громадських обговорень.